Без снігу та морозів. Перші два місяці зими на Закарпатті були відносно теплими. Таких грудня та січня ужгородці не чекали, але радіють, зважаючи на енергетичну ситуацію в Україні. Насправді зима дуже гарна, традиційна закарпатська зима, коли в тебе плюс 10 в січні і мінус 5 у березні. Тому це абсолютно нормально і вже за останні роки досить звично для нас. Я люблю лижі, тому я би хотіла сніг. Синоптики ж кажуть, розслаблятися не варто. Адже лютий в область прийде по-справжньому зимово. Сніг варто чекати вже завтра. Погода в нас погіршиться і, відповідно, з 31 січня по 2 лютого включно у нас по всій фактично території області очікується снігопади. Тобто сніг, подекуди мокрий сніг. Це будуть практично помірні снігопади, і тільки подекуди в горах вони будуть знищені, тобто більше там 7 мм опадів. В області вируватиме ісландський циклон. Крім снігів, варто очікувати і зниження температури. До 5 лютого включно температури повітря вночі по всій території області очікується в діапазоні від 0 до 5 градусів морозу, на високогір'ї до 10 градусів морозу. Денні температури повітря у цей також період до 5 лютого включно очікується в діапазоні від 0 до 5 градусів тепла, в горах подекуди до 7 градусів морозу. Ужгородці кажуть, готові зимувати. Розповідають, як грітимуться в разі відсутності електропостачання. Акумулятори не купляв, так що думаю, що довгих відключень не буде, акумулятор пару годин витримає, так що якось перебудемо. У нас є ковдри, тепла вода, яку можна набрати в пляшки і грітися нею, тому я не бачу в цьому проблеми зараз. Хуртовини застануть жителів та туристів високогір'я, а от водіям варто готуватися до ожеледиці.